Традиційно в останню неділю жовтня своє професійне свято відзначатимуть автомобілісти. Долучаться до святкувань і автолюбителі, а їх у нас чимало. Згідно з даними Міністерства інфраструктури, транспортна система України нараховує близько 10 мільйонів транспортних засобів. 7 мільйонів з них – легкові автомобілі. У січні-вересні 2019 року українці придбали 61 тисячу нових автомобілів, з них в Закарпатті – 1300 автівок. Сума витрат за 9 місяців в регіоні склала 39 мільйонів доларів. В середньому транспортний засіб обходиться в 30 тисяч доларів США, а найпопулярнішою маркою стала «Рено». Загалом останні 4 роки поспіль бренд Renault займає перше місце на автомобільному ринку України. Компанія Renault Україна займає лідируючі позиції завдяки широкому модельному ряду, конкурентними цінами, власною програмою кредитування Renault Finance і кваліфікованою дилерською мережею. Зі слів експертів, визначальним в цьому виборі є співвідношення ціни та якості, а також непоганий модельний ряд. Є бюджетні марки, як, наприклад, Renault Logan. Новий такий автомобіль можна купити трохи менше, ніж за 10 тисяч доларів. Трохи більше, біля 11,5 доведеться викласти за Renault Sandero Stepway. Однак це ціни на нові автівки, а краяни з великим завзяттям купують та продають вживані транспортні засоби. За минулий рік придбання таких машин в області зросло на 51%, а тому чимало автосалонів почали їм в цьому допомагати. Діє унікальна програма від Asphalt Auto, це трейд-ін вживаного автомобіля від клієнта з обміном на новий автомобіль. Це може бути Volkswagen та Skoda, а також на інший вживаний автомобіль, який зацікавить нашого клієнта. Всі автомобілі з пробігом, які в нас продаються, є офіційними, перевіреними, мають від нас офіційну гарантію. Також великої популярності набирають послуги, до яких ми звикли десь у відділах дрібної побутової техніки гіпермаркетів, а саме обмін старого автомобіля на новий з доплатою. Люди звертаються до нас так з бажанням придбати новий автомобіль, і вони володіють на сьогоднішній день автомобілем з пробігом. Ми проводимо об'єктивну оцінку цього автомобіля, перевіряємо його по сервісу, пропонуємо клієнтам хорошу ринкову вартість і доплату до того автомобіля, який вибрали безпосередньо вони. Отже, асортимент автомобілів, нових та вживаних, і справді широкий. Ринок постійно розвивається, але транспортний засіб купити замало. Його, як кажуть водії, треба постійно годувати. Технічне обслуговування, страхування, пальне – це все коштує грошей. Однак з відчаєм автомобілісти констатують, на українські автошляхи коштів для улюбленої ластівки треба завжди передбачати більше. Пан Василь каже, що через погане дорожнє покриття авто постійно ламається, а окрім ремонту доводиться оплачувати і штрафи. Дороги розбиті, дріжники зупиняють, лампочка не горить, виписують штраф. Лампочка не горить, чому ударив по цим ямам, а потім... Причина остановки, яка лампочка, причина всього, з дороги. Не меншою проблемою для водіїв є неякісне пальне. Навіть якщо роками заправляти транспортний засіб на ліцензованій мережі АЗС, гарантії, що в дизель не додадуть якісь домішки, немає. Через погані дороги, в основному, машини заїжджають на походовій частині, а також із-за поганого бензину, якості поганого бензину, точніше, не бензину, а дизеля. Проблему з пальним, напевно, вдасться вирішити, якщо перейти на електромобілі, але на це потрібен час. Наразі на Закарпатті їхня кількість незначна. Поки що на Закарпатті ця послуга недоступна, ну, враховуючи погану інфраструктуру і низький попит на ці автомобілі. Низький попит, в першу чергу, через те, що офіційні автомобілі, ці саме електромобілі, по своїй ціні значно перевищують там свої аналогічні комплектації, свої аналоги там з бензиновим чи дизельним двигуном. Хто зна, можливо, за кілька років на Закарпатті буде створена вся необхідна інфраструктура для експлуатації електрокарів. І найголовніше, що краяни зможуть собі їх дозволити. А поки з нагоди професійного свята хочеться привітати всіх автолюбителів – ні цвяха, ні жезла. І закликаємо бути відповідальними водіями і ставитися з повагою до всіх учасників руху.